нашому рівні, люди, які є вище від нас, і люди, які є нижчі від нас. Я маю на увазі в матеріальному плані. Звичайно, ми можемо подивитись на нашу ситуацію і знайти екскюз, або як люди вміють знаходити різні вимовки. А ось він краще від мене. А я не маю того, що має вона. А моє здоров'я не є таке, як в нього. І так далі. Порівнювати себе з кимось взагалі не є правильно. Це не є біблійно. Чому один чоловік має кенсер, інший має добре здоров'я? Чому один чоловік народився в Африці, інший в Америці? Всі б хотіли народитись в Америці. Чому одна дитина народжується хвора, інша здорова? Тільки Бог знає всі речі. Якщо ви маєте багато запитань, ви підіть в лікарню, ви побачите, як люди страждають, чекають операції. Потім після операції знову повертаються, роблять іншу операцію. Підіть в нюрсінгхом, пастор іноді буває, розповідає нам, як люди страждають в нюрсінгхом, які вони там одинокі, нещасні. Неможливо на це все дивитись. Підіть в хаспіс, де люди чекають смерті. Літературно чекають смерті, чекають, щоб померти. У вас зникне багато запитань, але, можливо, появляться інші. Коли ми з вами турбуємось, брати і сестри, про речі, які ми не можемо змінити, ми даремно витрачаємо наш час. Звичайно, ми з вами не всі є рівні у відношенні талантів, наших можливостей і дарів. Але всі ми з вами маємо шанс щось зробити з тим, що Господь нам дав, навіть саме маленьке. Що ми отримали від Нього? Бог запитає нас одного дня, що ми зробили з тим, що Він нам дав? Бог запитає нас, як ми використовували таланти, срібло свого господаря. Наше життя, ми згадували, є подарунок від Бога. Що ми робимо з цим подарунком? Що ти робиш, мій друже, з твоїм життям? Що ти робиш з тим, що Бог дав тобі? Чи ми з вами не витрачаємо його даремно? А як на рахунок часу? Час є дорогоцінний. 24 години на добу нам Господь дав. Іноді ми вбиваємо просто наш час. Брат Юрій Голубок співає чудовий псалом разом з хором, звичайно. Він там заспівує про те, що наступає великий Господній день, день жнив. І Бог запитає про те, як ми використовували кожний день і кожний час. За кожний час ми йдемо звід Богу. Цей псалом чомусь більше і більше лунає в моїй пам'яті. Я хотів би на одну мить звернути увагу на нашу увагу на двох слуг, які помножили свої таланти. Один чоловік отримав 5, а скільки він придбав? Інших 5. Він віддав 10 господарю. Інший стартував з 2, а прийшов до фінішу з 4, ще 2. Як ви думаєте, який чоловік придбав більше, перший чи другий? Сам Миколаївич підказує, дійсно, правильна відповідь, вони здобули однаково. Однаково. Двоє слуг отримали однаковий прибуток, який дорівнював 100%. Звичайно, з тим, що вони мали і що вони отримали. Без сумніву, 10 талантів є більше, ніж 4. Але чоловік, який мав 5 талантів, придбав так само, як і інший, який мав 4. Який мав 2 таланти і придбав 4. А як на рахунок третього слуги? Він отримав один талант і нічого не придбав. Він не приніс господарю абсолютно ніякого прибутку. Він вирішив закопати його в землю для того, щоб не втратити його. І чомусь ця ментальність була присутня в людей. Навіть зараз продовжують знаходити скарби в Україні. Копають город, раз, викопують банку з монетами або ще. Люди чомусь ховали в землю, вважали, що це є надійно. Але потім забували або вмирали. І так той скарб залишався. І цей чоловік закопав землю, але коли хазяїн повернувся, він відкопав і віддав срібло своєму господарю. Він боявся, що вся фінансова система працює проти нього. Він боявся, що він може стати жертвою злочинців, шахраїв або нечесних людей. Коли господар покликав його, він сказав: «Я знав тебе. Я знав, що ти чоловік жорстокий». Виглядає, що цей слуга боявся. І певно знав, що він може отримати покарання. Заробити більше грошей, щось придбати для свого хазяїна, зовсім не було в його розумі. Його страх від покарання був більше, ніж бажання отримати нагороду.
Всі слуги знали про те, що господар повернеться, чи не так? Ми бачимо це з притчі. Вони також знали, що він, господар, запитає їх про те, що вони робили, щоб вони дали звіт. Але перші двоє слуг були зосереджені або сконцентровані на істині, яку вони добре знали. Їх господар був чесний, справедливий. Він був чоловік багатий і надзвичайно щедрий. Вони знали, що роблячи добру роботу, вони будуть мати щедру нагороду в кінці, після його повернення. Брати і сестри, наш Господь є добрий, він є вірний, він є щедрий і надзвичайно багатий. Він так багато нам дав. Навіть сьогодні ми відпочивали в наших прохолодних кімнатах. Ми встали вранці, ми мали здоров'я прийти в Дім Божий. Можливо, ми мали сніданок, горнятко кави або щось інше. Люди сьогодні живуть в шелтері. Пастор згадував про Пуерто-Ріко. 3 дні і 3 ночі. Багато з них не мають питьової води, не мають що їсти. Не встигають давати допомогу. Практично вся країна без світла. Але ми поки все ще все маємо. Наш Господь є досить добрий до нас. Чи ми подякували Його сьогодні? Сказали йому: Господи, дякую за все, що я маю, що ти даєш мені, що ти є щедрий до мене. Третій слуга мав страх. Він жив в страху і не робив нічого. Як американці говорять, no pain, no gain. Я хотів би перевести його по-іншому. Немає ризику, немає прибутку або нагороди. Цей слуга хотів все зберегти, він хотів все нажити, але він все втратив. В чому проблема? Він думав, що добре знає свого господаря, але тому, що він не знав його, він не вірив йому, він йому не довіряв. 30-й вірш. А господар сказав: цього негідного раба вкиньте в темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів. В біблійній термінології він закінчив своє життя в пеклі. Якщо ви нічого не робите з тим, що Господь вам дав, ви підете до пекла. Це шокуючі слова. Але я не бачу іншого пояснення в цій притчі. Я знаю, що не всі будуть задоволені, почувши сьогодні ці слова. Ніхто, ні один, не хоче ходити в Дім Божий і чути, що він піде в загибель. Але це є правда. Можливо, хтось із вас зауважить мені, що ми спасаємося не ділами, не тим, що ми робимо, але через віру в Ісуса Христа, як читав перший брат. Це є правда. Це є істина. Так говорить Слово Боже. Спасіння наше не є від діл, не від того, що ми робимо, щоб ніхто не хвалився. Але цей чоловік, третій слуга, він репрезентує або показує тих християн, які ходять в церкву, можливо, довгий час, але не зробили комітмент, які не віддали свої серця для Господа, які не прийняли Його. Вони інвестували для себе, тому що вони живуть для речей цього світу, але не для Господа, не для свого Господаря, не для Христа. Ті, хто називають себе християнами, але живуть для себе. І виглядає так, що саме вони знаходяться в центрі Всесвіту, і світ обертається довкола них. Ті, хто не мають ніякого зацікавлення в праці для Божого царства, закінчать своє життя в кромешній темряві, як слуга, який ніколи не знав свого господаря. Це є попередження для всіх нас. Дорогий друже, чи ти знаєш свого Господа? Чи ти присвятив йому своє життя? Чи ти є тільки номінальний християнин? І далі я хотів би повернутися до позитивної частини цієї історії або притчі. Чудові нагороди, прекрасні вінці, прекрасне небо чекає тих, хто вірно використовує їх таланти для служіння Христу і Його царству. В цій історії господар промовив практично ці ж самі слова для перших двох слуг. 21 розділ і 23. Ті самі вірші. Гаразд. Добрий і вірний рабе, в малому ти був вірний, над великим поставлю тебе, увійди в радість твого господаря. Ключове слово цього вірша яке? Вірність. Вірний рабе, в малому ти був вірний. Господь досить цінує вірність. Чи ти, друже, зберігаєш вірність йому? Чи ти вірний у малому? Те, що він дав тобі? Чи ти вживаєш його для Господньої слави? В цьому вірші я бачу таких 3 істини. Перше – це слова похвали. Добрий і вірний рабе. Як буде приємно, коли ми прийдемо в небо і
брат з сестрою нам співали, що ми почуємо добрий і вірний рабе. Це слова похвали. Як приємно буде нам це почути від нашого Господа. Друге – це промоушен. Ми всі знаємо, що таке промоушен. Це коли ми працюємо на праці, ми є звичайний робітник, а нас ставлять лід або менеджер. А якщо менеджер, ставлять директором і дають більшу зарплату. Промоушен, нас піднімають. І друге – це в малому ти був вірний, над великим дає послуг. Коли ви вірні в малому, Бог дає нам щось більше, велике. Третє – це запрошення. Увійди в радість твого господаря. Увійди. Це буде так приємно почути ці слова. Сам Господь запрошує. Він і сьогодні запрошує кожну людину увійти в Його царство, увійти в Його церкву, увійти в Його сім'ю. Запрошення. Увійди сьогодні. Все, що ми зробили для Господа, буде винагороджене. Ніщо, брати і сестри, не буде забути. В дещо схожій притчі, Євангелія Луки, 19 розділ, Ісус обіцяв дати Його вірним послідовникам, пам'ятаєте, що? 19 розділ Луки, міста, для управління де? На землі, в тисячолітньому царстві. Одному Він дав 10 міст, іншому скільки? 5. Одного дня ми будемо разом з Христом розділяти Його тріумф, Його перемогу, Його славу, і будемо царювати разом з Ним в тисячолітньому царстві, а потім будемо на небі. Якщо ви будете вірні Йому, Бог дасть вам міста для управління. Яке місто ви хотіли б мати? Хтось, можливо, захоче North Riverside, або Berwyn, можливо, Oak Park. Я впевнений, що сестричка Аня захотіла б мати North Riverside для управління. І гарне, чисте, затишне місце. Чому б і ні? Там прекрасний мол, 150 магазинів під одним дахом. Є різні бізнеси, car dealers. Я думаю, що сестра могла б справитись з управлінням, якщо вона була мер цього міста. Всього 6,5 тисяч людей живуть там. Наша церква знаходиться в якому місті? Берwyn. Олександр Юхимович так на мене дивиться. Якщо б ви були мером міста, нашого міста, ви б справились з цією справою? Тим більше, брат багато років живе в цьому місті і живе поруч Сіті Холл. Йому навіть не повинно було б десь їхати, тільки перейти дорогу і бути мером цього міста. Місто є велике, 56 тисяч людей живуть тут. Як ви думаєте, скільки церков є в цьому місті? Я пішов вчора на Google, завдав питання і подивився. Скільки церков є в нашому місті? Багато. Це добра відповідь. Багато церков. 27 церков. 26 – і наша церква. І написано, що Ukrainian Baptist Church, вона SOR для people Cook County. Я подумав, Cook County – це досить велика, багато людей живе, одна з найбільших каунтів в Америці. Наша церква служить для людей Кука. Якщо б мені був дана можливість вибрати, я б, можливо, вибрав місто Чикаго. А чому б і ні? Чудове місто. Велике місто. І якби я був мером цього міста, ви побачили б зміни за декілька тижнів. Великі зміни. А я думав про те, що Семен Васильович вибрав би. Напевно, я так і думав, Вісконсин, можливо, деякі міста біля Fox Lake, щоб, знаєте, після управління брату займатися справою, яку він любить – відпочивати. Звичайно, це є плід моєї фантазії. І тисячолітнє царство, ці міста, які ми перерахували, вони просто не входять в цю територію тисячолітнього царства. Ми знаємо, що столиця тисячолітнього царства буде яке місто? Єрусалим. І сам Господь буде там царювати. Але коли ми будемо вірні Йому, Господь дасть нам міста для управління в тисячолітньому царстві. Взагалі, тема про тисячолітнє царство є досить захоплююча. Я вчора читав деякі місця і розважав разом зі своєю дружиною. Я читав про географію, де воно буде знаходитись, про здоров'я людей, які там будуть жити, про екологію, які зміни будуть в ньому. І коли я почав ділитись думками своєї дружини, вона каже, це досить важко уявити. Я навіть не знаю, як воно буде. А в яких тілах ми будемо? А що ми там будемо робити? А чому будемо ми старіти? Дуже багато запитань. Звичайно, Біблія відкриває нам відповіді на всі ці запитання. Слово Боже відкриває нам, що в тисячолітньому царстві життя буде довгим. Не так, як тут на землі. Хоча люди будуть вмирати. Написано, що
Сторічний грішник помре як юнак. Виглядає, що людині, якій буде 100 років, вона буде як юнак виглядати. Так що, Юхімович, ви навіть ще не юнак, якщо ви були в тисячолітньому царстві. Але хтось, можливо, скаже, почекай, в тисячолітньому царстві Христа буде гріх? Звичайно. Хоча не буде диявола, він буде скований на 1000 років, але оця плоть, яка є в нас, мені досить сподобалось увечері, Віктор Кузьменко говорив чудове слово. Він говорив, що коли ми відроджуємося, залишається той гріховний початок, флеш, оце плоть наша. І так само в тисячолітньому царстві буде оця плоть, яка буде вводити людей в гріх. Там буде мир, не буде ніякої війни. Можна багато про це говорити, і, можливо, колись іншим разом ми поговоримо. Але якщо ми будемо проявляти вірність, Господь дасть нам міста для управління, Він дасть нам вінці і чудові нагороди, Він дасть нам небо. Один пастор мав інтерв'ю після того, як побував в Нью-Йорку, де стояв на Ground Zero, якраз в тому місці.